інфекційних хвороб як в Україні, так і в області залишаються надзвичайно високими, але контрольованими. Особливо актуальним питанням залишається на сьогодні профілактика та недопущення виникнення та розповсюдження африканської чуми свиней. З початку 2023 року всього по Україні зареєстровано 38 випадків захворювання на африканську чуму. В тому числі 18 серед домашніх свиней, 7 серед свиногосподарств різної форми власності, 7 серед диких та 6 інфіковані об'єкти. На території Полтавської області з початку року зареєстровано 3 неблагополучних пункти, де захворіли та загинули тварини, а саме один пункт серед дикої фауни – це мисливські угіддя Зіньківського розрахункового мисливського рибальського господарства Полтавської області організації УТМР, що знаходиться на території Опішнянської селищної територіальної громади Полтавського району. До зони захисту даного неблагополучного пункту були віднесені село Ласьки, до зони нагляду віднесені частини населених пунктів села Батьки, Безруки та Глинське. Другий неблагополучний пункт у нас – це інфікований об'єкт, де на території Яру, поблизу населеного пункту села Мозоліївка Градецької селищної територіальної громади Кременчуцького району, було жителькою села Мозоліївка знайдено трупи домашніх свиней. Тут в цьому неблагополучному пункті до зони захисту віднесено село Мозоліївка, до зони нагляду село Пронозівка, Васьківка, Кагамлик, Кирияківка, Вишеньки, Пелехнівщина, Петрашівка, Броварки та Шушвалівка. І третій наймасштабніший, можна сказати, випадок захворювання на африканську чуму свиней у нас у свиногосподарстві, це в державному підприємстві дослідне господарство імені 9 січня Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України, що знаходиться в село Ялосовецьке Хорольської міської територіальної громади Лубенського району. Тут дане господарство є неблагополучним пунктом, це осередок, і до зони захисту неблагополучного пункту віднесені села Ялосовецьке, Рупнянське та Павленке, а до зони нагляду входять населені пункти Костюки, Демина Балка, Вербене, Новоіванівка, Барелівщина, Лагодівка, Червоне, Бригадирівка, Миколаївка, Кулики та Трубайці. Хочу сказати, що африканська чума свиней – це контагіозна вірусна геморагічна хвороба, яка перебігає гостро, підгостро, хронічно, безсимптомно і характеризується лихоманкою, геморагічним діатезом, ціанозом шкіри, некродистрофічними змінами паренхіматозних органів і дуже високою летальністю, що призводить до значних економічних збитків. Клінічні ознаки даного захворювання – це від зараження до появи клінічних ознак проходить 2-7 днів, але можуть і 10-12 днів. У тварин відмічається підвищена температура тіла до 42 градусів, з'являється задишка, кашель, пропадає апетит, посилюється спрага, відзначаються напади блювання, паралічу задніх кінцівок. На шкірі внутрішньої поверхні стегон та животі, шиї, біля основи вух, на п'ятачку і хвості стають помітні червоно-фіолетові плями. Смерть настає на перший п'ятий день, буває, як я вже говорила, на 10-12. Вірус африканської чуми свиней дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Також в продуктах, в воді зберігається дуже довго, заморожування і висушування на нього не діють. Вірус гине при температурі 60 градусів на протягом 30 хвилин. Хвороба високолетальна, поширюється дуже швидко і завдає величезних матеріальних збитків. Гинуть до 100% захворілих свиней. Лікування та вакцини, на жаль, у нас немає.
Основним резервуаром та джерелом збудника африканської чуми свиней в природі є дикі свині. Вони є вірусоносії, контакт з якими призводить до зараження свійських свиней. Джерелом збудника інфекції можуть стати також хворі та перехворілі на африканську чуму свиней свійські свині. З організму інфікованих свиней вірус АЧС виділяється з усіма секретами та екскретами, тобто слиною, сечею, калою, калом, спермою, витіканням з очей та носової порожнини. Факторами передавання збудника можуть стати різні об'єкти зовнішнього середовища, тобто корма, гній, підстилка, предмети догляду за тваринами, одяг обслуговуючого персоналу, транспорт, що були контаміновані вірусом, а також трупи загиблих від чуми свиней. Особливо небезпечними є інфіковані продукти забою, боянських та кухонних відходів, які неодноразово викликали спалах африканської чуми свиней. Хочу наголосити, що аналізуючи попередні випадки на африканську чуму свиней, які виявляли в нас в області серед домашніх свиней, основним фактором передачі вірусу є згодовування кормів попередньо необробленим, безтермічної попередньої обробки, які, ймовірно, були контаміновані вірусом африканської чуми свиней, як я вже говорила, через сечу, кал від диких хворих на африканську чуму диких свиней. Механічними переносчиками вірусу також можуть бути птахи, гризуни, комахи, нечутливі до нього дикі та свійські тварини, а також люди, що знаходяться в епізотичному осередку. Зараження відбувається при прямому контакті здорових свиней з інфікованими, а також аліментарним аерогенним шляхом через ушкоджену шкіру та на кон'юнктиву очей. Основною причиною випадку африканської чуми свиней у сільськогосподарських підприємствах це є недотримання заходів біобезпеки. Господарства дуже часто не мають ветеринарно-санітарного пропускника або його використовують не за призначенням. У працівників відсутній змінний одяг та взуття. Або ж цей одяг вони проводять прання не на території свиноферми, як це повинні робити, а носять його додому, тобто виносять за територію ферми. Є вільний доступ на територію господарств як сторонніх осіб, так і стороннього транспорту. Отже, в деяких сільськогосподарських підприємствах є нехтування власними вимогами біобезпеки, що призводить до ризиків занесення небезпечних інфекційних хвороб тварин, в тому числі африканської чуми свиней. А наслідки їх ліквідації створюють, як вже говорила, соціальну та економічну напругу серед населення та негативний імідж експортного потенціалу. Хочу зазначити, що згідно чинної інструкції визначення закритий режим або ж дотримання біобезпеки – це комплекс адміністративно-господарських заходів, спрямованих на недопущення занесення на територію господарства збудників інфекційних захворювань свиней, який в тому числі передбачає створення суцільної огорожі території господарства, наявність ветсанпропускника, діючих дезбар'єрів, дезкилимків і особливий режим роботи персоналу. Аналізуючи останній випадок, тобто захворювання свиней на африканську чуму у 9-му господарстві імені ДГ імені 9 січня, з'ясовано під час епізотичного розслідування, що тут керівництво даного підприємства свідомо проігнорували дотримання закритого режиму. В зв'язку з цим, згідно інструкції з АЧС, в неблагополучному пункті було вилучено, умертвлено та знищено шляхом спалювання понад 1200 свиней. Хочу зазначити, що відповідальність за збереження поголів'я свиней цілком лежить на керівниках господарства, так як визначено це статтею 37 Закону України про ветеринарну медицину, то розділ «Обов'язки осіб, які утримують тварин чи беруть участь у їх обігу».